Шановні колеги рятувальники, дорогі друзі, 17 вересня в Україні відзначають День рятівника. Це свято мужніх, порядних і відповідальних людей. Саме такі працюють у Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Рятувальники чітко і ефективно виконують поставлене президентом України Віктором Януковичем завдання бути завжди готовими до дій за призначенням. Тисячі врятованих людських життів це результат нашої роботи. Підсумовуючи діяльність оперативно-рятувальних служб, з початку цього року, скажу, що ми успішно виконуємо свій професіональний обов'язок оберігати життя людей, рятувати та допомагати їм. Рятувальники мають усі підстави пишатися своєю роботою і бачити від людей повагу і вдячність. Ми готові до реагування завжди. Незважаючи на будні свята чи вихідні щодня по всій країні на чергування заступають майже 10 тисяч рятувальників і 3 тисячі одиниць техніки. Кожен з нас, незважаючи на посади та звання, є частиною команди професійних рятувальників, ми всі поєднані в великий 75 тисячний колектив Державної служби України з надзвичайною ситуацією. Поєднаний не просто роботою та системою цивільного захисту, а набагато більшим почуттям відповідальності, честі та гідності. Саме таке риси відрізняють рятувальників серед інших професій, а ще мужність, героїзм, готовність допомогти завдяки цим якістям рятувальники заслужили довіру і повагу у людей. Безперечно, на сьогоднішній день. Ми маємо багато організаційних, технічних та інших питань, які потребують вирішення. Але шлях дала той, хто йде. Ми йдемо, ми рухаємося на зустріч змінам і маємо підтримку цих починань на найвищому державному рівні президента та уряду. У першу чергу це стосується поліпшення матеріально-технічної бази та встановлення гідного рівня заробітної плати. Поступово і незворотня відбувається підвищення рівня комфорту умов праці для добових чергувань та виконання обов'язків у повсякденній діяльності. Водночас ми прагнемо налагодження відкритого, чесного діалогу з громадянами через ЗМІ, інтернет, соціальні мережі для відкритого інформування населення відкриваються і консультаційні центри. Тут будь-хто. Може отримати інформацію стосовно нашої діяльності, безпеки та запобігання надзвичайним ситуаціям. Це лише частина проєктів і планів, які зараз реалізує Державна служба України з надзвичайних ситуацій, всі вони для людини. Шановні колеги, дякую вам, всім без винятку, за порядність, мужність, героїзм при виконанні професійних завдань. З нагоди дня рятівника. Бажаю вам, вашим близьким, міцного здоров'я та добробуту, родинного затишку та душевного тепла. Нехай професіоналізм, чесність і порядність кожного рятувальника стають міцною основою для успішного розвитку Державної служби України з надзвичайних ситуацій і процвітання нашої держави зі святом!